ММА і його суперник. Ще один боєць Чернівців з бійцівського клубу «Централ» Олександр Доскальчук, чемпіон Європи по панкратіону і також чемпіон України по змішаним єдиноборствам. Розпочався перший раунд. Ну, біло з білими вставками, чорні шорти – це Олександр Доскальчук і наш гість з Азербайджана. У нього так, там також чорні шорти, але червоні вставки. І трошки більша борода в нашого гостя з Азербайджану. Олеже, чого ви очікуєте від цього поєдинку і наскільки, скажімо так, Доскальчук вже доріс до міжнародного рівня? Ну, Доскальчук вже давно дорос до міжнародного рівня. Этого парня мы несколько раз у себя в профлиге видели, и успешно выступает, успешный профессионал на данный момент. То есть сейчас Кенан Джафарли первый раз у нас выступает, как бы сейчас посмотрим, пока он промахивается, пока наносит размашистые боковые удары, и удары, хороший удар ногой, но подскользнулся Кенан. Ну и для гостя Джамарли достаточно так активно распочал поединок. Інша справа, що ви правильно пропустив хорошу двойку Кенан. Розмашисто, такі дуже широка амплітуда рухів в нього. Доскальчук працює в своїй манері, він піджимає, роздергує. Здесь, конечно, опять же, свої трибуни заставляють більше атакувати, тому що та манера бою, яку ми наблюдали в предыдущих його боях, це було видергувати, давати промахуватися і наказувати за промахи. Сейчас он долго не выжидает. Здесь старается больше работать в атаке, больше стараться работать первым номером. Вот эти промахи забирают очень много сил. Размашистые, скоростные, я не знаю, на что, на что он рассчитывает. То есть здесь, как бы, конечно, можно как попасть таким вот дураком. Попасти таким розмашистим ударом дуже важко. Все ж таки Доскальчук не хлопчик, як то кажуть, новачок в октагоні. Ну, в ММА, конечно, такі от лаки панчі, вони зачастую доходять. Рішає перевести бой в партер Саша, переводить удачно. Ну і зараз позиція полугард, з цієї позиції, ну, руки в'яже руки, да, ну, я думаю, бійцю, що це ненадовго. Так, зрештою, як кажуть, покращує свою позицію Олександр. І зараз Сашко потрібно звільнити руки для того, щоб, ну, поки що так вчепився, немов кліщ, за лікті суперника азербайджанець, але зрештою ви були праві. Це ненадовго, Сашко вже звільнив свої руки і зараз перейшов маунт, позицію зверху, очень. Ну, тепер Джамарлі намагається притиснути суперника до себе для того, щоб не давати йому можливість наносити акцентовані удари. Ну, але знову ж таки, а, ну, здесь в этой позиції довго держати не удастся, тому що либо ти будеш виходити, либо здесь буде проигрыш. У Доскальчука очень хороший партер. Очень хороший партер. И такие вот позиции. Маунт, бэк-маунт. Здесь как бы уже забирает бэк и переходит на удушение. Сдается Джафарли. Немного быстро сдается. Но, видимо, очень хороший был захват. И поєдинку складається враження, що Джамарлі поліз вперед, відвідчий, розуміючи, що шансів небагато. І він десь намагався повністю нав'язав свою.